А ось і кіт із мішка. Достатньо блямкнув. Здається, ви мене з кимось сплутали. Ви, напевно, шукаєте іншого розкішного красення котика. Друзі, привіт! Я Мурафа, і я запрошую вас в нову анімаційну пригоду від Sony Pictures «Гарфілд і кіно», де моїм голосом заговорить Нолан. Нічні перекусони. Це шкідливо для травлення. Щось мені бажає йому допомогти. Ні, нехай повчиться. Якщо метою помсти було зробити боляче, то результат протилежний. Це випадок класичної іронії. А я значно підвищив концентрацію уваги. Га? Це що, повітряна куля? Ти 100 років як зник, а коли повернувся, то тікаєш від скаженої кішки. Побачимось у кіно.